Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Щоденник здоров'я». Сьогодні спілкуємося про лікування раку грудної залози з лікарем-онкологом, онкохірургом Михайлом Ігнатом. Вітаю. Доброго дня. Що ж, як лікувати рак грудної залози? Як лікувати рак грудної залози? Хотів би звернути вашу увагу, що всі пацієнти із захворюванням грудної залози, з раком грудної залози, при первинному зверненні до лікаря-онколога, після їх дообстеження, вони діляться на три такі великі групи. Перша група – це первинно-операбельний рак грудної залози. Друга група – це місцево розповсюджений рак грудної залози. І третій – це метастатичний рак. Від цієї групи залежить, яку тактику лікування ми будемо використовувати спочатку. Наприклад, якщо це первинно-операбельний рак грудної залози, і ми можемо запропонувати пацієнтці органозберігаючу операцію, тобто ми видаляємо тільки пухлину і видаляємо лімфатичні вузли, шляхи метастазування, то такий вид раку ми будемо, таку стадію ми будемо спочатку оперувати. Після дослідження самої пухлини, самих лімфатичних вузлів, коли ми будемо мати післяопераційну класифікацію патоморфологічну, то від того вже буде залежати, що ми запропонуємо пацієнтці. Чи хіміотерапію, чи гормонотерапію, чи поєднання променевої та гормонотерапії. Наступна група – це місцево розповсюджений рак. При даному раці, при даному виді, при даній стадії ми спочатку використовуємо системне лікування. Тобто, що це означає? Що ця пухлина, вона неоперабельна при первинному зверненні, і наші всі методи, вони будуть спрямовані на те, щоб ми зменшили цю пухлину і перевели її з неоперабельної в операбельну. Такі методи ми можемо використовувати, це в залежності від підтипу самої пухлини, ми будемо використовувати чи хіміотерапію, чи гормонотерапію, чи поєднання, можливо, це може бути і променева терапія, і хіміотерапія, але це все залежить уже від самого підтипу пухлини. І третя група – це, на жаль, самі складні пацієнти, які вже приходять із запущеними раками, які мають віддалені метастази. Ці пацієнти, вони потребують особливої уваги, да, бо вони потребують всіх методів, які ми можемо запропонувати лікування раку грудної залози. Чи всі види раку грудної залози лікуються однаково? На жаль, не всі раки грудної залози лікуються однаково. Це залежить від підтипу пухлини. Чому? Є підтип пухлин, який більш благоприємний, він має кращі результати лікування, і це лікування не потребує такого агресивного лікування. Є підтипи пухлини, які потребують всіх методів, які ми можемо запропонувати, вони є агресивними, і, на жаль, ці пацієнти мають гірші результати, віддалені результати лікування. Це все залежить від імуногістохімічного статусу самої пухлини. Є гормонзалежні пухлини, яких краще лікувати гормонотерапією. Є, наприклад, резистентні пухлини, які ми можемо лікувати тільки хіміотерапією, інші методи не будуть ефективними. І є підтип пухлини, який потребує дороговартісних ліків, це таргетної терапії. Тому кожна пацієнтка, вона є індивідуальна. І до кожної пацієнтки повинен бути індивідуальний підхід, і має бути повністю дообстежена пацієнтка, визначена, який це підтип раку, яка це стадія, і від того залежить, як ми плануємо лікування. Лікування, воно досить тривале, але воно, ці всі моменти, вони враховуються і підбирається найкращий метод лікування, найкращі методи і їхні, послідовність їхня для самої пацієнтки. Ну, а яка ж тривалість лікування? Тривалість лікування залежить так само, як я вже і казав, від типу пухлини, від підтипу самої пухлини, від її злоякісності. І це може тривати в залежності також і від стадії. Це може тривати від 2 місяців і до півроку. Деякі випадки потребують всього життя, щоб ми його лікували. Ми можемо зупинити захворювання і підтримувати пацієнтку, щоб вона могла жити якісно і за собою доглядати. Але, на жаль, деякі випадки бувають, що ми не можемо
повністю їх вилікувати. Це приймати статичних та місцево розповсюджених. Але наші дії, вони спрямовані на те, щоб якість і тривалість пацієнтки були на вищому рівні. Ну, а яке лікування, сучасне, зокрема, можете запропонувати тут, у Закарпатті? У Закарпатті ми можемо запропонувати всі найсучасніші методи лікування, особливо, що стосується це хіміотерапії, гормонотерапії, всі види хірургічних втручань проводяться, реконструктивні операції проводяться, запрошуються при складних випадках, запрошуються пластичні хірурги зі столиці. І командою ми працюємо і допомагаємо нашим пацієнтам. Що би хотілося звернути увагу, що над чим ми зараз працюємо, це співпраця для того, щоб наші пацієнти отримували найсучаснішу променеву терапію. Це і лінійні прискорювачі. Ми знаємо, що в Ужгороді зараз встановили вже лінійний прискорювач. На жаль, він ще не запущений, ще він повністю не працює. Потрібно ще навчити працівників. Також ми розробляємо співпрацю. Не буду розказувати, не буду викладати, потім ви дізнаєтеся. Але ми хочемо зробити, щоб наші пацієнти отримували максимально найсучасніший, найефективніше лікування. Як лікар-онколог і онкохірург, що б ви порадили закарпатцям? Закарпатцям я би порадив, по-перше, це здоровий спосіб життя, що не заважає у нас на Закарпатті проводити, так жити. По-друге, що стосується захворювання грудних залоз, це обов'язково самообстеження. Щоб жінка проходила самообстеження кожен місяць, сама себе оглядала. При змінах або щось не, коли жінці щось не подобається, щоб вона не чекала довгий період часу, а приходила і зразу зверталася до лікаря. Що хотів би підкреслити, що всі пацієнти мають страх. Треба перебороти цей страх, треба прийти, обстежитися. І не завжди, і в більшій частині пацієнтів, те, що вони собі надумали, не є дійсністю. Тому ми тут і хочемо допомогти. Що ж, дякуємо вам за роз'яснення, а вам, глядачі, що дивилися програму «Щоденник здоров'я». Бережіть себе, попереду ще багато цікавого.